про ситуацію в енергосистемі розпитаємо заступницю міністра енергетики України Світлану Гринчук. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, вітаю вас. Тож, що можете розказати про ситуацію в енергосистемі на зараз? Доброго дня, дякую. Доброго дня, студія, шановні українці. Якщо коротко про ситуацію в енергосистемі на сьогодні, на 23 липня, то ситуація продовжує, звичайно, залишатися складною. І, як вже було озвучено вами, продовжуються обстріли, в тому числі і енергетичних об'єктах. Практично щодня маємо певні порушення, як повітряних ліній, так і роботи енергетичних об'єктів. Особливо це стосується прикордонних і прифронтових територіях, які практично постійно потрапляють під ворожі обстріли. Що також дійсно впливає на загальну ситуацію в енергосистемі. І так, минулої доби, наприклад, у нас були знеструмлення споживачів у 6 населених пунктах Чернігівщини, внаслідок якраз от пошкодження повітряної лінії через обстріли. Також вночі була здійснена ворожа атака БПЛА на енергооб'єкт в Сумській області. І це, в свою чергу, призвело до знеструмлення кількох підстанцій, а також приєднаних до цих підстанцій споживачів у Сумській і Чернігівській областях. Споживачів ми частково заживили за резервними схемами, тривають роботи з ліквідації цих наслідків. Крім того, в нас через погодні умови без енергопостачання залишилися 14 населених пунктів, також в Чернігівській і Сумській областях. Однак енергетики постійно здійснюють свою роботу по ремонтам, по відновленню. І за вчора було заживлено більше 14 тисяч споживачів, які були знеструмлені якраз внаслідок бойових дій. Однак загалом через бойові дії і порушення внаслідок цього в нас 507 населених пунктів залишаються без електроенергії. Однак зазначу, що енергетики і ремонтні бригади задіяні в усіх роботах по стабілізації постачання електроенергії, по ремонтам, по відновленню. Енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб втримувати енергосистему цілісною і, звичайно, максимально підготуватися до наступного опалювального сезону. Це для нас от зараз питання номер один. Який обсяг електроенергії імпортуємо сьогодні і з яких країн? Звичайно, для того, щоб втримувати систему в нормальній роботі і для того, щоб покривати той існуючий дефіцит, який ми маємо на сьогодні, ми намагаємося максимально використовувати такий інструмент, як імпорт електроенергії з сусідніх країн. У нас передбачається сьогодні імпорт з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини в окремі години 1251 мегаватт. І це частково, звичайно, покриває дефіцит. Інколи використовуємо також аварійну допомогу. І тут хочу ще раз скористатися можливістю і закликати наші підприємства використовувати можливість імпортувати електроенергію. Це, по-перше, забезпечить від відключень ці підприємства, які імпортують понад 80% електроенергії для своїх потреб. І, по-друге, звичайно, зменшить загальне навантаження на енергосистему. Тому ми працюємо з усіма компаніями, як державними, і приватними, для того, щоб активізувати імпорт і використовувати практично весь доступний нам імпорт для того, щоб це також покривало значно дефіцит, існуючий сьогодні в енергосистемі. Якщо говорити про експорт, ви всі прекрасно знаєте, що останнім часом і в соцмережах, і в різних медіа курсується питання про те, що Україна експортує електроенергію. Це не так. І Міністерство енергетики відповідально заявляє, що експорт української електроенергії не здійснюється, не передбачається. Тому будьте уважні до тієї інформації, яка публікується, перевіряйте її і не йдіть на поводу російських ІПСО. Якими будуть графіки відключення електроенергії сьогодні? Якщо говорити про споживання електроенергії, то ми продовжуємо графіки відключень, продовжуються для всіх споживачів, і сьогодні вони, на жаль, будуть протягом всієї доби. Звичайно, через пошкодження в нас проблеми із генеруючими потужностями, однак останнім часом більше проблем у нас з
передачею електроенергії, маємо певні мережеві обмеження, але спільно з «Укренерго» і контролюємо це питання, щоб оператор системи передачі найближчим чином усунув ці мережеві обмеження, і ми могли використовувати всі наявні генеруючі потужності для покриття, в першу чергу, дефіциту, який зберігається зараз в енергосистемі. Дякую вам. Про оперативну ситуацію в енергетиці нам розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.